20 квітня 2022 року в сесійній залі засідання першої після окупації і звільнення Сумщини від російських військ сесія Сумської обласної ради. До роботи зареєструвались 42 депутати Сумської обласної ради із 64. Голова обласного депутатського корпусу дякує. Більшість обранців під час війни залишались в області і сьогодні працюють на своїх місцях, забезпечуючи надійний тил Збройним силам України. Наші захисники мужньо боронять суверенітет держави. Серед них багато хлопців та дівчат із Сумщини. Велика вдячність кожному, хто став на захист нашої України. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя. Депутати вшанували пам'ять усіх українців, загиблих від ворожого вторгнення Російської Федерації, хвилиною мовчання. Далі гімн України і відкриття сесійного робочого засідання. Першим бере слово глава військової адміністрації. Хочу, користуючись нагодою цієї високої трибуни, подякувати всім Збройним силам України, територіальній обороні, національній поліції, спецслужбам, які з честю і гідністю несли свою службу по захисту прав, свобод, територіальної цілісності та незалежності України. І показником цієї роботи, насправді, вкладу більшості з тут присутніх, мабуть, кожного з тут присутніх, є те, що ми можемо зараз тут зібратись, в цій будівлі, що на Сумщині не залишилось ні техніки, а яка залишилась, вона вже працює на нашу державу, ні військ Російської Федерації немає в нашому регіоні, і тут є вклад кожного, кого я назвав, тому слова подяки. І сьогодні перед нами ще більше роботи, ніж було до війни, і відновлення інфраструктури, відбудова, відновлення роботи економіки, запуск роботи підприємств. Я дякую сьогодні всім керівникам, які і давали блоки, і техніку, і надалі продовжують допомагати і фінансово, і вкладом, і своїми трудовими колективами, і фінансами, підвищуючи обороноздатність нашого регіону. І перед нами дуже багато ще роботи по забезпеченню і лінії оборони, і прикордонної смуги, для того, щоб не допустити вторгнення, повторення вторгнення ворога на територію Сумщини, на територію України. Вічна пам'ять всім, хто віддав життя за оборону нашої держави. Подяка тим, хто зараз несе свою службу чи волонтерить. І слава нашим героям і слава Україні! Дякую всім, з ким ми спільно боронили нашу Сумщину, місто Суми. І дякую сьогодні вам за те, що зібрались сьогодні на сесію, для того, щоб прийняти важливі рішення. Це і політичні рішення, це і рішення, які необхідні для життєдіяльності нашого регіону. Першим з головних політичних рішень глава області називає очищення влади. Те, що стосується політичних посад, однозначно необхідно прямо сьогодні прийняти відповідні рішення щодо увільнення, звільнення тих працівників, які займають політичні посади. Треба буде звернутися до правоохоронних органів відносно кожного члена проросійських, так званих проросійських партійних структур, для того, щоб було проведено відповідне розслідування, і компетентні органи, і суд встановив їхню винуватість чи невинуватість, причетність чи непричетність. На підставі рішення від 25 березня 2022 року депутатська фракція політична партія «Опозиційна платформа за життя» в Сумській обласній раді 8-го скликання припинена. До розгляду на сесії заплановано 10 питань. Депутати додають своїх пропозицій. Повністю підтримую звернення керівника фракції «Слуга народу» і на основі цього пропонуємо від українських партій внести до порядку денного. Ми обговорили це питання всі разом. Про дострокове припинення контракту та звільнення генерального директора Сумського обласного комунального агролісгосподарського підприємства «Суми-Агроліс» Будника Олександра Анатолійовича. Як ми і говорили на депутатських зборах, за те, що може він би сам написав заяву, може так і буде, і в принципі ми не будемо голосувати це питання. Також у нас є список керівників наших комунальних підприємств обласної ради і комунальних установ, які також є або депутатами ОПЗЖ, або видвигалися, були кандидатами в депутати. Я також пропонував би відпрацювати цей перелік і цих людей звільнити. Підтримуючи Дмитра Олексійовича Живицького, голову військової адміністрації, давайте приймемо сьогодні таке рішення надати доручення голові ради в термін, визначимося який, наприклад, тиждень, пропрацювати список усіх керівників, установ, організацій, які мають відношення до обласної ради і балотувалися, чи мають якісь відношення до політичної партії ОПЗЖ, що вони були звільнені. Закріпити це саме рішенням ради. Відтак обранці готуються до голосування. Бюлетень з таємного голосування з питання про дострокове припинення повноважень першого заступника голови Сумської обласної ради Стрельченка Олександра Юрійовича за, проти, утримався. Депутати отримують бюлетені та швидко проходять процедуру голосування. За півгодини оголошені підсумки голосування обласних обранців. Протокол номер 2. Засідання лічильної комісії. Кількість виготовлених бюлетенів для таємного голосування – 64. Кількість виданих бюлетенів – 39. Кількість погашених бюлетенів – 25. Кількість бюлетенів у скринці – 39. За результатами підрахунку голосів, кількість бюлетенів «за» – 39. Кількість бюлетенів «проти» – 0. Кількість визнаних недійсними – 0. За результатами таємного голосування з питання про дострокове припинення повноважень першого заступника голови Сумської обласної ради Стрельченка О.Ю. рішення прийнято. За підсумками таємного голосування наступним підготовлений проєкт рішення Сумської обласної ради. На підставі протоколу номер 2 засідання лічильної комісії від 20 квітня 2022 року відповідно до пункту 1 частини 1 статті 43 та частини 3 статті 5 пункту 5 статті 56 Закону України про місцеве самоврядування в Україні обласна рада вирішила достроково припинити повноваження та звільнити з займаної посади першого заступника голови Сумської обласної ради Стрельченка Олександра Юрійовича 20 квітня 2022 року відповідно до частини 3 статті 56 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Голосування вже не потребує, ви визначилися таємним голосуванням, тому відповідне рішення буде оформлене і підписане. Ще одним кадровим рішенням депутати обласної ради звільнили з посади генерального директора обласного комунального підприємства «Суми-Облагроліс» Олександра Будника. Проголосували за низку майнових питань та підготували звернення до центральних органів влади з вимогою збереження Державного військового ліцею-інтернату «Кадетський корпус імені Харитоненка» та його подальшої роботи саме в місті Суми. На Сумщині триває весняна посівна кампанія. Практично всі сільськогосподарські підприємства різних форм власності, які перебувають на Сумщині, включилися в процеси, ті, яких вимагає вже безпосередньо сама природа. Наразі із запланованих площ фактично посіяно вже половина того, що передбачалося. Зокрема, це ранні ярі сільськогосподарські культури, такі як пшениця, ячмінь, овес, горох, то вже понад 50% запланованих площ сівба вже завершена. Частина підприємств готується для того, щоб провести відповідні весняно-польові роботи. Загалом же в нашій області передбачається провести відповідні роботи щодо сівби сільгоспкультур на площі 92%, порівнюючи з минулим роком. Тобто передбачається зменшення таких культур, як кукурудза і частково соняшник. Це пов'язано із фактично тими військовими діями, які відбувалися на території нашої області, і прикордонні області, ті, які ще є ризикованими для проведення відповідних робіт. Тобто основне і влади різного рівня, і самих аграріїв – це безпека життя працівників, населення, на території яких вони здійснюють відповідні роботи. І наразі все ж таки існують ризики, пов'язані з тим, що частина сільськогосподарських угідь вони є замінованими. Відбувається обстеження таких угідь, відбуваються місця розмінування, але це ті площі, які передбачають тривалий період виконання даних робіт і, безумовно, є негативним фактором впливу на те, щоб аграрії приймали рішення щодо залучення цих площ у безпосередній господарській діяльності. Але рішення приймається як на рівні великих аграрних компаній, які в разі відсутності можливості обробітку даних угідь, проведення відповідних робіт по розмінуванню, все ж таки розглядають варіанти надання таких земель в суборенду тих суб'єктів господарської діяльності, які частково можуть їх використовувати і виробляти відповідну сільськогосподарську продукцію. По продовольчій безпеці області, з того, що от буде посіяно і вирощено, скільки з нього маємо залишити для потреб самої області? На Сумщині виробляється в 5 разів більше, ніж споживається, такої групи товарів, як зернові культури, зерно і олійне насіння. Тобто стратегічно соняшник вирощується, переробляється в Україні, далі експортується як олія, і зерно, і продовольче, і фуражне здебільшого на території України і нашої області вирощується для забезпечення зовнішніх потреб. Тому питання того, щоб на Сумщині аграрії виробляли продукцію, в Україні аграрії виробляли продукцію, це питання, яке стосується і відповідних світових організацій, така як організація ФАО, це продовольча сільськогосподарська, які об'єднують декілька країн в світі і які теж саме стурбовані тим, що відбувається на території України. Тобто загроза існує, але всі намагаються мінімізувати ці всі ризики, які наразі існують. І свідченням того, що все ж таки дане питання із логістикою, із збутом продукції, яка виробляється в Україні, буде вирішено, і в цьому зацікавлене як і профільне міністерство аграрної політики в Україні, так і всі світові організації, які теж саме координують відповідні процеси на світовому рівні. Сільськогосподарські підприємства, які виробляють тваринницьку продукцію, вони виходять на ті обсяги виробництва і поставки продукції, які в них були до початку військових дій. У нас дійсно були досить такий тривалий період, коли були закриті ті канали збуту продукції, якими користувалися, які налагоджували наші аграрії. І це впливало на те, що частина продукції вона не передбачала того цільового використання, для чого вона взагалі вироблялася. Тобто вона здебільшого використовувалася для потреб внутрішніх тваринництва, надавалася як гуманітарна допомога населенню, але наразі уже всі сільськогосподарські підприємства перейшли в той плановий процес і виробництва, і збуту продукції, який у них був до цього. Тобто продукція, зокрема, це сире молоко, вона виробляється і постачається на переробні підприємства, які знаходяться на території області. Також реалізується в Чернігівську, Полтавську, Харківську областях. Тобто вже відновлюються ті канали збуту, які існували до цього в аграрії. Тому галузь тваринництва, хоч і зазнала незначних втрат, це здебільшого було пов'язано із тими господарствами, які утримали свиней, займалися свинарством, але наразі ситуація теж саме значно покращилася і тваринницькі господарства виробляють ту продукцію, яка є у них кінцевою і забезпечують потреби як місцевого населення, так і інших регіонів. Традиційно ми з вами щороку говорили про державну підтримку різних напрямів сільськогосподарського виробництва. Чи діють такі програми цьогоріч? Наразі урядом здійснюється підтримка аграріїв і здебільшого вона пов'язана із спрощенням саме податкового навантаження, а також програмами кредитування сільськогосподарських підприємств, які наразі потребують відповідних кредитів. Незважаючи на те, що наша область є прикордонною, державні банківські установи – це і Укргазбанк, і Ощадбанк, комерційні банківські установи, зокрема Аваль, впроваджують свої програми, пов'язані із кредитуванням сільськогосподарських підприємств. Тобто це ті кредити, які передбачають відсутність оплати відсотків за їх користування на період 6 місяців і передбачає те, що держава гарантує повернення цих вкладів на рівні 80%. Тобто підтверджують повернення вкладів за рахунок своїх активів аграрії лише в обсязі 20%. Це те, що на сьогодні є необхідним, важливим для підтримки таких підприємств, які працюють в нашій області. Ситуація у Шостці поступово стабілізується. Відновлений рух громадського транспорту, зокрема й до садово-городніх масивів. Ми працюємо у напрямку організації перевезень на даний час до садово-городніх масивів. Це 4 масиви. Здійснення перевезень розпочалося з 15 квітня, це п'ятниця, і тому будемо продовжувати. Також організоване приміські перевезення майже по всім населеним пунктам Шосткинської міської територіальної громади. Міські перевезення з п'ятниці організовано до 18 години, щоб мешканці мали змогу доїхати додому у вечірній час після роботи. До громади й сьогодні прибувають люди, що евакуювались з регіонів, де ведуться активні бойові дії. Їм допомагають встановити статус внутрішньопереміщених осіб і оформити державну допомогу. На сьогоднішній день таких осіб у нас з початку війни вже майже 700 осіб, 678. Ми продовжуємо їм назначати всі державні допомоги, що стосується дітей, осіб з інвалідністю та дорослих, 2000 та 3000 відповідно. Також 15 квітня було виплачено другий транш державних допомог. Таким чином ми квітень закрили, вже всі види державних допомог за квітень отримали жителі нашого міста. Продовжуємо організовувати роботу щодо відшкодування жителям нашого міста, які дали прихисток внутрішньопереміщеним особам. Ми працюємо в цьому напрямку. У свою чергу очільник Шосткинської громади Микола Нога зазначив, що міська влада максимально сприятиме створенню сучасних та гідних умов праці для внутрішньопереміщених осіб, які виявлять бажання організувати бізнес на території громади. Ми відновлюємо економіку, і той, хто займався підприємницькою діяльністю, ми в змозі тій людині допомогти з інших територій, щоб вони організували в нас підприємницьку діяльність. Можливо, це якась продажа, можливо, це якась ручна робота, можливо, це якась оздоблювальні роботи. Ось ми працюємо із одною сім'єю, яка виробляла сири на тій території, яка сьогодні окупована. Вони згодні переїхати на іншу територію, щоб організувати таке виробництво. Ми будемо допомагати таким людям організовувати таку підприємницьку діяльність. Шосткинці, чиє майно постраждало внаслідок російської агресії, зможуть отримати грошову компенсацію. Для цього необхідно зареєструватись на урядовій платформі. Кожна будівля окремо зареєстрована на платформі, яка створена обласною державною адміністрацією. Значить, ведеться облік робіт, які будуть виконуватися або вже виконуються по цим об'єктам. Всього зареєстровано 30 об'єктів. Підприємців Шосткинської громади перевіряють на предмет необґрунтованого підвищення цін на товари соціального значення. В місті працює спеціально створена комісія, яка щодня відвідує заклади торгівлі і ринки та моніторить ціни. Закінчилась перша ця хвиля війни, і вже окремі підприємці розхолодилися, думають, можна в 2 рази ціну підняти і таке інше. Ми живемо в одному місці, ми живемо на цій півночі, на одній території нашої торгівельної системи користуються і Середино-Буда, і Ямпіль, і Дружба, і Новгород-Сіверський, і навіть глуховчани часто заїжджають до нас. Ми не повинні піднімати ціни, іначе ж ми ринок втратимо. Ми повинні це розуміти. Попри всі складнощі, аграрії Шосткинщини розпочали весняно-польові роботи. Ми постійно знаходимося на зв'язку з нашими сільгоспвиробниками. Є певні питання, але вони вже вирішуються, то як по пальному, то як по добривам. Ми намагаємося робити все необхідне для того, щоб їм допомогти з усіх блоків і по доставці, і по закупках. Медичні заклади північної столиці Сумщини запрацювали у штатному режимі. Зокрема, у Шосткинській центральній районній лікарні відновили планову і позапланову госпіталізації. Кількість пацієнтів у відділеннях стаціонару збільшилась. Залишаються певні проблеми з окремими групами медикаментів, але не стаціонарних, а тих, що привикли люди приймати. Зараз немає багато імпортних медикаментів, і гіпертонії, тощо. Ми просимо, звертайтесь до своїх вузьких спеціалістів, до сімейних лікарів. Є замінники, можна тимчасово покористуватися тими іншими медикаментами, які вам назначить лікар, замість того, який ви там приймали. Вирішено питання практично по тіроксину, ото, що було останнім часом, саме така група не вирішена. І волонтери привозили, і центральна районна лікарня привозила. На тому тижні надійшла ще велика партія в Суми. Завтра у нас машина йде, ми плануємо забрати, якщо вони вже розподіл зробили, навіть якщо не зробили, будемо просити, щоб наші віддали, щоб ми теж мали вже запас. Наповну запрацювали амбулаторні медичні заклади. Вже відновлені прийоми вузькопрофільних спеціалістів. Проводиться лабораторна діагностика, зокрема й на COVID-19. На минулому тижні 17 пацієнтів були обстежені, і з них 6 позитивних результатів. Дітей серед хворих немає, і на сьогодні на ранок ми маємо 8 амбулаторних хворих. Відновили у Шостці роботу освітніх закладів. Щоправда, навчальний процес поки що проходить дистанційно. Війна війною, а чисто має бути. Саме тому у Шосткинській територіальній громаді організували весняну толоку. Місцеві разом з комунальниками взялись розчищати місто після зими. Торік, пригадують, вивезли не одну вантажівку сміття. Досить багато. Після зимового періоду застається багато сміття. Тому важливо прибирати прибудинкові території, біля своїх житлових будинків, громадські території. Це дуже важливо, тому що комунальні служби все охопити не можуть, звісно. Тому це важливо для нашого добробуту, екології. Сміття прибирають скрізь – в парках, на спортмайданчиках, у дворах, багатоповерхівок. Зробити улюблене місто чистим прийшли й дорослі, і малеча. Я убираю, щоб було у нас чисто. А що ти саме робиш? Чому у тебе мішок? Я держу мішок, а мама туди кидає, тому що в мене немає перчаток. Я сьогодні прийшла зі своєю донечкою, з Анастасією. Мій помічник, так? Ти мамі допомагаєш? Сміття допомагаєш збирати нам? Робити наше довкілля чистішими, так, донечко? Так. А це вже 32-й мікрорайон. Тут приводять до ладу спортивний майданчик і прилеглу територію. Збирають чимало пластикових пляшок, пакетів та іншого сміття. Сміття не дуже багато. Я направляю завжди сюди фахівця, раз в місяць і він прибирає. Ми дивимося за майданчиками, які у нас на балансі. В країні складний такий час, військовий стан, але ми повинні розуміти, що ми повинні жити на благоустроєній, чистій території. Перемога буде за нами і красота повинна бути. Прибравши територію від сміття, учасники толоки беруться за відра та лопати. Традиційно навесні в місті висаджують молоді дерева та кущі. Цьогоріч саджають туї, каштани, катальпи та калину. Роблять це з особливим ентузіазмом, наспівуючи пісню, яка стала гімном російсько-української війни. Червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Без України в нас життя не буде. Це ми повинні розуміти, це ми повинні робити, і це ми повинні підтверджувати кожний день на кожному робочому місці. Міський голова також наголосив, що саме добрі справи і є підтвердженням любові до рідної батьківщини.